Онука Али Пугачової став чеченським кадетом. Про це повідомив у соцмережах глава Чечні Рамзан Кадиров. Він особисто відвіз 16-річного Байсарова в кадетський корпус у селі Центрой. Мовляв, зірковий підліток хоче бути справжнім чоловіком. Дені Байсаров – син російської співачки Крістіни Орбакайте та чеченського бізнесмена Руслана Байсарова, якого Кадиров називає своїм братом.